Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Час новин у марафоні. Команди ICTV та СТБ підготували для вас все найголовніше на цю мить. Вітаю. На Харківщині внаслідок обстрілу Куп'янська загинула жінка. Є постраждали від ворожих обстрілів у Руській Лозовій. Вже четвертий день поспіль окупанти безперервно обстрілюють і сам Харків. Сьогодні в день вдарили КАБами. По Київському району постраждали 14 людей, двоє з них у тяжкому стані. Пошкоджено один із вишів, а також гаражний кооператив, що розташований біля житлових будинків. ВОВА підтверджують, обстріл міста здійснили двома КАБами. Почалася пожежа. У тяжкому стані жінка 60 років та чоловік 40 років. Нині у харківських лікарнях після масованих обстрілів від п'ятниці до неділі 27 людей, з них 7 – діти. Росія нещадно б'є по Харкову вже котрий день поспіль. Остання масована ракетна атака була вчора. Постраждало 50 людей, зокрема 7 дітей. Загалом із 30 серпня Росія вбила у Харкові 6, ще понад 150 постраждалих. Ворог не дає спокою і Херсонщині. Вже сьогодні вдарили двічі. Близько першої атакували Кіндійку. Загинув чоловік 60 років. Вибухові травми та уламкові поранення також дістали жінка і чоловік. Вони під наглядом лікарів. Після обіду ворог обстріляв і Херсон. Постраждала 18-річна дівчина, яка була на подвір'ї будинку. Напередодні на Херсонщині під обстрілами було 13 населених пунктів. Найважча ситуація на фронті. На Покровському напрямку лише за сьогодні росіяни майже 30 разів штурмували поблизу міста. Сили оборони відбили 18 атак. У ці хвилини тривають ще 11 боїв. Загалом від початку доби на передовій відбулося 105 боєзіткнень, повідомлені у Генштабі. Зокрема, росіяни 16 разів намагалися просунутися на Курахівському напрямку. З них 14 спроб відбито. Досі тривають ще 2 бої. Активно ворог атакував наші позиції поблизу Вугледара, Водяного, Причин. Чистівки, що на Донеччині. До того ж, росіяни вдарили некерованими авіаракетами по Костянтинівці та Новодарівці. Точаться бої і на Куп'янщині. Там ворог спробував наступати одразу біля 6 населених пунктів і продовжує йти в атаку на Лиманському напрямку. Росіяни не полишають спроб витіснити сили оборони із займаних позицій неподалік Торецька. Власне, на турецькому напрямку росіяни штурмують не лише сам Торецьк, а намагаються просунутися на околицях Нью-Йорка, але повністю захопити селище їм не вдається. Серед тих, хто тримає там оборону, бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Стримувати ворожу навалу допомагають дрони та через засилля засобів РЕП літати вкрай складно, і бійці збирають на спеціальні антени та старлінки. Допомогти захисникам можна за реквізитами на екрані. Щодня росіяни тут влаштовують по кілька піхотних штурмів. Водночас випалюють усе з авіації та артилерії. Напередодні тут наші захисники відбили 20 атак. Ворог намагається повністю захопити Нью-Йорк і розвинути свій наступ на Турецьк, а потім вже й вийти до Костянтинівки. Антени, на які збирають бійці, допоможуть краще літати і вражати ворога, а Starlink забезпечить безперебійний зв'язок. Без нього на передовій ніяк не можна. Тож бійці просять підтримати їхній збір і долучитися, хто скільки може. Сьогодні, 2 вересня, у день народження нашої національної валюти гривні, Нацбанк ініціював ще одне історичне рішення. Пропонують змінити назву розмінних монет із копійки на шах. Таке рішення необхідне для відновлення історичної справедливості, а також дерусифікації та відродження національних традицій. У НБУ сподіваються, що таку ініціативу підтримують не лише парламентарі та урядовці, а й усі українці. Докладніше у сюжеті Василя Сафінюка. Зміна назви розмінних монет з копійка на шах – це відновлення історичної справедливості, дерусифікація та відродження національних традицій у грошовому обігу. Презентуючи сьогодні цю ідею журналістам, голова НБУ Андрій Пишний наголосив – назва «шах» давнього українського походження, а копійка ж фактично є ще одним символом московської окупації. Копійки сьогодні – це розмінна монета Росії, Білорусі, Придністров'я. В Україні історична назва, наше історичне надбання, яке прослідковується протягом століть.
це шаги. І ми хочемо відновлення цієї справедливості. Разом з очільником Нацбанку про історію шага, походження його назви і використання розповіли і провідні науковці. Так, фахівці Національного музею Тараса Шевченка дослідили, що у своїй творчості Кобзар неодноразово використовував саме цю назву старовинної української монети. Тарас Шевченко 11 разів згадав слово «шах». І ми з вами всі це слово чуємо з дитинства в його поемах. Це поема «Катерина», «Мар'яна Чорниця», «Відьма», «Гайдамак» і «Гамалія». І тільки два рази він використовує це слово в невеличких поезіях. Історики ж додають, гривня відома з князівських часів, а шах почав використовуватися у період козаччини. Та до наших днів збереглися обмінні монети періоду Української Народної Республіки. На запровадженні саме їх в УНР наполягав Михайло Грушевський. Михайло Грушевський у 18-му році писав, що було б добре, якби український уряд випустив монети в пів гривні, 20 шагів, 10, 5 і навіть один шах. Можливо, пройшло 100 років або більше, але історія вчить, що можна чекати, але брати своє. Шаги не просто були в обігу, як і гривні. В часи УНР їх також і підробляли. Добре це чи погано? Звісно, фальшиве монетництво – це кримінальний злочин, це погано. Але сьогодні для нас, для істориків, це дає дуже цікаві факти. Якщо його фальшували, так значить він був в обігу, так значить він був вартісний, так значить він був відомий всім. Голова НБУ наголошує, жодних додаткових витрат із бюджету на карбування шагів не буде. Нові монети перебуватимуть у обігу паралельно з копійками, що дасть можливість уникнути додаткових витрат на утилізацію копійок і виготовлення шагів на їх заміну. У 2025 році план Національного банку передбачає, що ми повинні ввести в обіг 20 мільйонів розмінної монети номіналом 50 копійок. Я дуже сподіваюся, що ці 20 мільйонів розмінної монети вже будуть називатися 50 шагів. А відтак економічних витрат додаткових не передбачається. У Національному банку очікують, що їхню ініціативу підтримують не лише парламентарі та урядовці, але й усі українці. Василь Саф'янюк, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, єдині новини. На цьому поки все. Більше новин вже за 15 хвилин. Марафон триває. До зустрічі.